Бізнес на війні. Рівнянина викрали на продажі предметів індивідуального захисту військових. Останній влітку під виглядом гуманітарки віз на територію України шоломи, захисні окуляри та інше спорядження. Продавав товари через інтернет. Втім, збагатився і на бюджетні кошти. Під приводом постачання бронеплити для місцевого добровольчого формування заволодів 650 тисячами гривень із місцевого кошторису. Правоохоронці провели понад 10 обшуків. Двом рівнянинам повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають. Налагодив бізнес із продажу предметів індивідуального захисту військових, зокрема шоломів та захисних окулярів, ввезених улітку на територію України під видом гуманітарної допомоги, рівнянин – приватний підприємець. Долучив до схеми незаконного збагачення іще кількох осіб, рекламуючи та реалізовуючи товар через інтернет-платформу. Сума завданих збитків становить майже 550 тисяч гривень. Крім того, під приводом постачання броньованих плит учасники злочинної групи заволоділи коштами місцевого бюджету в розмірі 650 тисяч гривень. Вчора двом жителям Рівного слідчі повідомили про підозру.